Бюджетна доба у стінах парламенту. Вчора профільний комітет почав розглядати проєкт кошторису. Сьогодні головні показники бюджету цілий день обговорювали під куполом. Розмови тривають і в ці хвилини. Але все по порядку. Які настрої звучали зранку? Про це наступний матеріал. До п'ятої ранку четверга засідав бюджетний комітет, аби звести до початку засідання всі остаточні цифри кошторису. У сесійній залі повна мобілізація, зареєструвались 356 нардепів. Спікер попереджає, провести під куполом доведеться не одну годину. Якщо ми будемо працювати злагоджено, колеги, якщо ми будемо працювати системно, ми зможемо не пізно прийняти бюджет. Я думаю, в тому усі зацікавлені, щоб ми не затягували процес в ніч. Такий поспіх обумовлений єдиним – бажанням отримати черговий кредит. Транш залежить від того, яким буде прийнятий бюджет. Якщо бюджет буде прийнятий реалістичним і збалансованим, тобто наші кредитори будуть бачити, що держава при прийнятті такого бюджету реально може розраховуватись по своїх зобов'язаннях. Не МВФ нам має диктувати, який має бути бюджет України. Це має диктувати народ, який голосував і обирав владу. Ось це є позиція Батьківщини. І тоді, коли будуть подавати соціально спрямовані бюджети, ми будемо готові голосувати за такі документи. Ось він, закон про держбюджет на 578 сторінок. Дрібним шрифтом тут надруковані головні показники, за якими доведеться жити країні наступного року. Напевно, вони думали, що ми просто до кінця там не дочитаємо. Виловили в бюджеті взагалі феєричну історію, коли президент створив фонд свого імені, фонд президента на освітні програми і наукові програми. Туди писали 1 мільярд гривень і фактично прописали, що ці гроші будуть витрачатися на підключення інтернету в сільських школах, на будівництво басейнів, а також на компенсацію податкових пільг, вдумайтесь, податкових пільг за використання газу. Ну що це, як не підкуповування виборців? Це жодним чином не підкуп, це вкладення України як держави в свій молодий, трудовий, освічений ресурс. Буде додавлені кошти на підтримку освітніх програм і молодих науковців. Це програма президента. Окрім того, в бюджеті нардепи не побачили збільшення субсидій, а соціальні виплати мізерні. Не предусмотрена індексація по виплатам для переселенців, не предусмотрена виплатам мирним людям, пострадавшим від війни. Чуть більше долара повищається прожиточний мінімум і на кілька доларів тільки планують підняти пенсію. Но при этом и дальше предусмотрена инфляция, при этом и дальше предусмотрена растрата денег по абсолютно неэффективным статьям бюджета. Мы не голосуем за цей бюджет. Яким чином далі будуть відбуватися торги, нам важко сказати. Там взагалі не враховані наші позиції, які стосуються субсидій. Тобто далі політика затягування громадян України в субсидії, де не стимулюється робоче місце, не стимулюється додатковий заробіток, а стимулюється сидіти на субсидіях і чекайте від держави, коли держава черговій родині призначить цю субсидію через непомірні тарифи. Натомість, кажуть нардепи, з'явився рядок при субвенції на міста. Обранці кажуть, це простимулює мажоритарників підтримати документ. Неможливо збільшувати ціну на газ до 8 тисяч гривень для населення на 23%, водночас зменшувати субсидії з 70 мільярдів до 55 і при цьому розповідати, що їх вистачить на всіх. Наша політична сила, опозиційна платформа «За життя» не підтримує бюджет в такому варіанті. Перемови з іншими групами, я знаю, були. Більш того, я знаю, скільки заплатили іншим групам для підтримки. В бюджеті є така строка, виділена на місцеві інфраструктурні проєкти. Це виплата на мажоритарників, на інші групи 4,9 мільярдів. Це з'явилось перед другим читанням. Ми наполягаємо на тому, щоб мінімальна зарплата була 6 тисяч гривень на місяць, а мінімальна пенсія 2,5-3 тисячі гривень на місяць. По 5 разів на день ми говоримо з прем'єр-міністром. Він мені дзвонить, я йому дзвоню. І в нас нормальний робочий контакт налагоджений. Але він мені про своє говорить, що йому треба бюджет, бо йому кредит треба взяти. А я йому кажу про своє, Володя. А мені треба бюджет, щоб людям підняти зарплати і пенсії. От піднімай зарплати і пенсії, ми підтримаємо бюджет. Не піднімеш зарплати і пенсії, ми не підтримаємо бюджет. Він каже, у мене нема грошей.
Кажу, поїдь в Ренівпорт, в Одесу і подивися, скільки там везуть контрабанди. Чи на будь-яку митницю. На мільярди везуть контрабанду, вон тобі гроші. Дай знизь податки замість того, щоб їх піднімати. До слова про податки. Перед ухваленням бюджету Рада повинна проголосувати зміни до податкового кодексу, а там цілий ряд новацій. Голосуються зміни в податковий кодекс, тому що владі, як завжди, не вистачає ресурсу на покриття всіх тих витрат бюджету, які вони запланували. І що ж нас очікує? Здорожчання акцизів на тютюн з другої половини 2019 року. Це в першу чергу це влада збирається підвищити порог для оподаткування посилок. Зараз ми 150 євро маємо і можемо не оподатковувати цю посилку митними платежами. Збираються понизити до 100. По податку на прибуток. Великих змін не очікується. Бюджет порахований на старій податковій базі. Влада не хоче запроваджувати податок на виведений капітал. Немає в бюджеті і доходів від перекриття схем на митниці. Це бюджет передвиборчий. Це бюджет, який гарно виглядає на папері, але не той бюджет, який потрібен зараз Україні. Гройсман високопарно називав його бюджетом розвитку, але насправді це фактично повністю бюджет проїдання. 87% – це підтримка і 13% – це розвиток країни. Розвитку там немає, ініціатив вкладення в економіку немає, в інновації абсолютний нуль немає. Маємо проблеми з тим, що однозначно не вистачає грошей на медицину, освіту, на абсолютно базові речі. Півдня в Раді тільки обговорювали прийдешнє голосування. Комітет з питань податкової та митної політики терміново збирався в обідню перерву, а всі голосування припали на вечірнє засідання. Катерина Лисенко, Оксанія Парвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.